Своїм найголовнішим досягненням за рік, що минає, в обласному відділенні фонду соцстрахування з тимчасової втрати працездатності називають оздоровлення дітей. У наступному році, запевняють, планують цей показник ще покращити. Що стосується питань, пов'язаних із підсумками оздоровлення дітей в літній період, хочу зазначити, що як ніколи у цьому році фонд соціального страхування спрацював по практично 100% задоволення потреб часткового фінансування дитячого оздоровлення. І вперше у 2010 році видавалися путівки застрахованим особам 10% вартості для дітей у відпочинку у таборах. На зазначені цілі витрачено понад 3 мільйони гривень і оздоровлено порядка 5,5 тисяч дітей. Загалом цьогоріч обласне відділення фонду спрацювало на тверду четвірку. Мовляв, всі зобов'язання перед державою та подолянами виконано. Офіційні статистичні дані свідчать про те, що фонд в основному виконує всі поставлені перед собою зобов'язання в частині надходження до бюджету. І практично слід зазначити, що майже на 100% виконані всі надходження показників бюджету. Уже затверджено план роботи обласного відділення фонду соцстрахування з тимчасової втрати працездатності на перший квартал наступного року. Запевняють, обсяги фінансування соціальних програм підконтрольних організацій не скоротяться. Олександр Ільцов, Дмитро Сорокін, Подільська панорама.